У Миколаївській обласній державній адміністрації засідала робоча група з підтримки та впровадження заходів з добровільного об'єднання територіальних громад. Сьогодні до слова запросили представників Миколаївського, Новоодеського, Новобузького та Первомайського районів. Серед присутніх – голови райдержадміністрацій сільських, селищних та міських рад. Говорили про внесення змін до перспективного плану формування територій. Хочу зразу вам наголосити, не означає зміни цього перспективного плану, що завтра ви повинні піти. Вибори будуть у 2020 році, коли приймаються кінцеві. Кожен сільський голова у 2020 році також піде на вибори. Це я маю на увазі, ми як далі будемо йти одної чи іншої громади. Кожен допрацює свою каденцію в громаді, в якій він зараз існує. І кожен може піти на рівних паритетних засадах для того, щоб потім показати, як має розвиватися та чи інша громада.